Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, в Америці є відомий письменник Едгар Райс Бароуз, який роджений в Чикаго в 1875 році, який писав вигадані історії. Не знаю, чи ви знаєте такого письменника, але напевно, що ви знаєте принаймні одну книжку із його творчості. Це є на англійській мові книжка «Tarzan of the Apes», або в перекладі «Тарзан із племені мавп». Книжка була написана 1912 року, досить давно. Коли поглянути на ту книжку, події відбуваються на західному узбережжі Африки, де батьки маленького хлопчика гинуть, він залишається один серед тих джунглів, і його вихованням займається мавпа Кала. І практично життя того хлопчика, воно перетворюється на життя мавп. Тобто його життя проходить на дереві. В сьогоднішній Євангелії ми щось бачимо подібне, де чоловік Закхей також знаходиться на дереві. Хоч його ціле життя не проходило на дереві, тому що він був митарем. Ці події відбуваються в місті Єрихон. Собі пригадуєте, що минулої неділі було зцілення сліпого, де події відбувалися перед Єрихоном, тому що Ісус рухався в напрямку Єрусалиму, і, власне, він був перед Єрихоном. Сьогодні Ісус вже є в самому місті Єрихон. Варто зазначити те, що відстань від міста Єрихон до Єрусалиму є небагата, невелика відстань, це є 25 кілометрів. Але це місто, воно є дуже відоме тим, що місто Єрихон знаходиться на позначці мінус 250 метрів від рівня моря. І воно вважається хіба найнижчим містом, де є заселені люди в цілому світі. Також це місто, воно вважається одним із найстарших міст в світі. Воно має понад 10 тисяч років. Те місто Єрихон, воно є відоме також тим, що саме із цього міста видніється ця гора спокус, де Ісус був спокушений дияволом, і пригадуєте, де Ісус постив 40 днів і ночей. Старий Завіт в книзі Второзаконня називає місто Єрихон містом пальм. Дуже багато є там різних дерев, і особливо відзначаються пальми. На сьогоднішній день в цьому місті росте дуже багато тих фігових дерев. Коли я чую про місто Єрихон, я згадую, коли я був під час своєї прощі цими святими місцями. І мені все пригадується місто Єрихон, тому що саме в тому місці я попробував перше цей фрукт з фігового дерева, фігу. Це місто, воно є відоме також тим, що саме сьогодні багато людей також стараються повернутися, заїхати в те місто, щоб подивитися, а де ж відбувалися ті події із Ісусом і Закхеєм. Тому що, згідно передання, кажуть, що то дерево, яке зараз багато людей відвідують, що саме там відбувалися ті події. Коли поглянути на Закхея, взагалі, загально на митарів, мусимо бути свідомі того, що Юдея в той час, вона була під Римською імперією. Римська імперія зробила дуже хитро. Вона не посилала, як то кажуть, своїх місцевих людей для того, щоб збирати данину, податку від людей. Вони ставили, власне, місцевих жителів робити це. І місцеві жителі, які були митарями, вони не мов би підігравали на руку окупанту, тому що збирали ці податки із людей. Але багато тих людей, юдеїв, можна сказати, вони робили ще більше.
вони, як то кажуть, понад то брали. І ми в Євангелії не один раз бачимо ці випадки, де вони просто зловживали своїм становищем. Коли говоримо про Закея, він не був простим митником. Він був, не мов би, начальником митниці. Тобто ця, як то кажуть, ненависть і відраза людей на нього не то, що подвоювалась, а дуже великою була ця ненависть місцевих людей відносно нього. Хоча, коли дивимося на саме походження, на значення ім'я Закхей, воно, не мов би, дослівно перекладається «чистий» або «бути чистим». Що означає, що десь глибоко в серці цього чоловіка були якісь ці добрі начала добра, Божого, людського. Бачимо, що він мав це знання, що Ісус має проходити, і він хотів зробити певний крок для того, щоб побачити Ісуса. Знаєте, згідно давньої традиції, переважно, якщо людина була багата, вона мала певні якісь, як то кажуть, можливості зустрітися з тою чи іншою людиною. Натомість бачимо, що Закей, будучи багатим, мав, як то кажуть, дуже погане ставлення від людей. І тому він, не мов би, обходячи тих всіх людей, робить дивну річ. Вилізає на дерево, щоб всього лиш побачити Ісуса, про якого він чув, що це є Бог, є той, який зціляє, який робить чуда. Натомість Ісус до нього каже: «Злізай, Закхею, з дерева, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». Святі отці говорять, що Ісус до Закхея звернувся не просто так. Пригадуйте собі, що Ісус йде до Єрусалиму. Що має відбутися в Єрусалимі? Ісус, власне, має бути розп'ятий за ціле людство, має скупити ці гріхи всього людства. Ісус, не мов би, звертається до Закхея: «Закхею, це не є твоє місце, це не твоє дерево. Я маю бути піднесений на дерево. Я маю бути розп'ятий на дереві». Що цікаво, що Закхей через той простий вчинок Ісуса, який запросив його злізти з дерева, пізніше Закхей запросив його до свого дому, він робить дивну річ. Він моментально міняється, він навертається. Він каже, що я віддам і поділюся вчетверо, і навіть кого скривдив, ще додам. Дуже чітка і велика зміна цього великого митника Закхея, який після зустрічі з Ісусом моментально міняється. Для якого це багатство вже не є якоюсь такою глибокою ціллю, яке було до того, що він справді збагачився за рахунок тих бідних людей. Натомість зараз для нього є багатством побачити Ісуса, знати Ісуса, змінити повністю своє життя. Хоча бачимо, що тогочасні люди, напевно, що на цю зміну дивилися по-різному. Не було їм легко прийняти, що людина змінилася. Інколи нам не є легко прийняти, коли бачимо, що ті чи інші люди живуть погано, грішать, є великими грішниками, і в одну мить ми бачимо, що вони навернулися. Інколи є той бар'єр і в нас прийняти тих людей вже зовсім по-іншому. Натомість дуже часто маємо ті стереотипи, що він великий грішник, він робив те чи інше. Нехай в сьогоднішній день приклад цього Закхея також заохотить нас, щоб ми завжди були готові міняти своє життя, незважаючи на погляди і, можливо, осуди інших людей, а робити так, як зробив Закхей, цілковито помінявся і заохочує нас також це робити на своїй дорозі життя. Амінь.